Відповідно до указу президента України та рішення уряду України, рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій приймають вже на сьогодні активну участь в пошуку людей в провінції Хатай Турецької Республіки. Наразі слідує друга група на спеціальній техніці, яка долучиться до тих рятувальників, які прибули до провінції літаком 2 доби назад. І також будемо проводити пошуково-рятувальні роботи. Особовий склад Державної служби надзвичайних ситуацій настроєний дуже позитивно для того, щоб якнайшвидше до місця трагедії приїхати і розпочати свою роботу. Ми дуже і дуже співчуваємо громадянам Туреччини, що потрапили в таку страшну біду. Але ми, незважаючи, що в Україні війна, сьогодні готові допомогти турецькому народу. Ми прибули для цього. І цю роботу будемо виконувати. Значить, сьогодні приїхали рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій, які відповідно до європейських норм мають ліцензію на проведення таких робіт. Після землетрусів, після завалів. В нас всі рятувальники кваліфіковані, і вони сюди прибули в рамках «Інсарар», така міжнародна наша європейська організація. До проведення рятувальних робіт від Державної служби з надзвичайних ситуацій на сьогодні прибуло до Туреччини 87 рятувальників, 16 одиниць спеціальної техніки, 2 літаки Державної служби надзвичайних ситуацій. І головне, що у нас сьогодні є 10 спеціально пошукових рятувальних собак, які проводять пошук живих людей у завалах. Ми вже, група, яку я очолюю на сьогодні, проїхали з кордону Туреччини, з болгарсько-турецького кордону. Зараз знаходимося в Анкарі. Дуже і дуже відчуваємо ту підтримку і ту стурбованість турецького народу. І їхнє відношення до нас, до рятувальників, вони нам вдячні, і ми їм вдячні за те, що і чай, їда кормлять, і вони доброзичливі люди. І вони розуміють, що ми їм приїхали допомагати, і вони нам також допомагають. Я дякую турецькому народу.